Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами я, ведуча Тетяна Ярошик, а у нас в гостях режисерка, керівниця театру «Гармидер» Руслана Порецька. Привіт, Руслан. Привіт. Я безмежно рада вітати тебе сьогодні у арт-вітальні. Давно не говорили про театр, а наше життя – театр. Всі в ньому актори, а ти маєш таку щасливу можливість знати, як театр зсередини. Ти режисерка, ти, напевно, і акторка, тому що, щоб відчути всю гру акторів, треба спробувати самі. Ти сьогодні вважаєш себе в першу чергу режисеркою, акторкою чи керівницею театру? Найбільша відповідальність – це все ж таки як керівниця театру. Звісно, що найприємніша, найцікавіша робота – це робота режисерська, тому що це щоразу щось нове, неймовірні емоції, дуже різні. Ти режисерка і керівниця – це от те, якось, яке треба якийсь спосіб поєднувати. Ну, наш час такий досить нелегкий, непередбачуваний, екстремальний, особливо для творчих професій. Гармидер. Мені здається, що назва театру відповідає сучасності. Чому гармидер? І мені здається, що це, знаєш, як такий виїзний театр, як колись такий мандрівний театр. Це з цим пов'язано? І взагалі, звідки така чудернацька назва? Щодо історії назви, то вона насправді була витягнута з капелюха методом жереба. Але це був один із тих варіантів, який нам імпонував. І от ми не могли визначитися і вирішили, хай доля вирішить за нас. І так ми стали гармидером. Чому гармидер? Тому що це те ніщо, де в якомусь такому, так, в українському такому рухові. Гримить. Все щось там гримить, щось відбувається, хтось робить. Десь от такий рух є. Рух. Якась ярмарковість в тому така є мандрівна, бо все-таки ми завжди маємо черпати від традиції якоїсь. І це нам імпонувало. І ця назва якось так дуже проросла, мені здається, до нас, тому що вживають її як в позитивному. Ото-то гармидеру не робили, або там гармидер з гармидером, є там такі заголовки, які мені дуже подобалися, щось таке відбувається. Так і в негативному, коли хтось хейтить і каже, та скільки можна вже цього гармидера, досить нам. І це теж нормально, і це теж про нас, тому що театр, він же ж про життя, правильно? А життя дуже неоднозначне. Тож є такий вислів, існує творчий безлад. От воно в творчості, звичайно, що в класичному театрі це недопустимо в певних канонах. Мені здається, що у вас, такому прогресивному театрі, ви дозволяєте відходження від класичних норм театру. І взагалі, як ви обрали напрямок для реалізації свого театру «Гармидер»? Методом проб і помилок. Методом набивання гуль, навчання. Коли ми почали це, ми були при Волинському тоді ще державному університеті просто як студія. І ми вчилися, але ми вчилися академічного, зауважу, театру. Тому що це підвалене, і казати, ой, нам це все не потрібно, ми тут такі, можна. Але не варто, тому що після того буде боляче падати насправді. І нас навчала заслужена артистка Лариса Зеленова, основа академічного театру, і це підвалина, яка є дуже важлива. А далі ми почали потрішки експериментувати. Часом вдало, часом невдало, багато їздити. І по Україні, і по Європі. Майстер-класи, запрошувати тренерів. І такий спосіб шукати свій театр, який близький нам. Свій спосіб до розмови із глядачем. Тому що ми кажемо, що наші вистави – це не просто видовище, це розмова із глядачем. І для нас часто найважливіше та вистава, яка відбудеться всередині глядача, опісля. Це для нас важливо. Тому
Ми не діємо за академічними канонами, і ну це, мабуть, цікаво, тому що сучасність це дуже цікаво. Диктує якісь свої закони, і ми любимо живий театр, який постійно змінюється, відповідаючи на виклики суспільства. Змінюється глядач, смаки глядача, і він хоче бачити сучасність і сучасне бачення, подачу життя. Дійсності, як відбувається зараз отут, щоб кожен до себе міг приміряти ту роль. Дивиться на актора, думає, о, це ж це я такий, отак десь в житті. Ідея вуличних театрів. Звідки вона з'явилася, взагалі, де черпаються ідеї? Чим надихаєтеся? Ну, напевно, все починається завжди ж банально, так? Коли в тебе немає купи залів, велика камерна зала, хол, де можна щось робити, то ти маєш одне тісне приміщення, тобі хочеться щось ще зробити, і ти шукаєш можливості вийти за ті рамки. І ми справді багато дуже виходили за межі класичної театральної зали чи будинку культури, сцени, освоюючи різні простори. Ми робили театралізовані дійства просто на вулиці, театралізовані екскурсії, розповідаючи історію міста. Ми були співорганізаторами, співавторами, можна сказати, всі роки фестивалю «Князівський бенкет», оживляючи середньовічні сторінки історії на Замковій площі. І це надзвичайно цікавий досвід і дуже важливий для нас досвід. Завдяки нам оживало багато історичних постатей, і навіть Кликун, який зараз є настільки популярним, він вперше був оживлений театром «Гармидер». Ну, я мала можливість бути учасницею такого дійства, коли, напевно, це перші такі спроби. Так. По-моєму, день туризму тоді був, відкриття офіційне. Туристичного сезону, так. Я була учасницею цього дійства. Я відкрила, що я лучанка, відкрила для себе Луцьк по-іншому, по-тетралізовано. Я могла поринути у той час в ті місця, що ти проходиш тими вуличками, а ти не знаєш, де ти ходиш, а там виявляється така історія. Так що я вам дуже дякую. Тоді було в мене перше знайомство з вашим театром. А на думку режисерки Руслани, найяскравіша вистава, яка от сама вдала, яку ну, ти можеш не тільки пишатися, а вона впишеться в історію. Як то кажуть, коли от діти, це ж кожна вистава, якби то банально не звучало, це є твоя дитина. І коли створюється нова, вона якась найближча, найрідніша і найулюбленіша. Потім її відпускаєш, розумієш, ти вже на неї не впливаєш. І навіть актори можуть самі її відрепетирувати, десь там повести, показати. Все. Ти вже, ніби вона від тебе віддаляється, так як дитина. Ну, тоді вже починаєш любити якусь свою маленьку дитину, яка ще на ніжки не зіп'ялася, якій ще треба підтримка, яку ще треба там приодягнути, підправити, що ще з нею зробити. Тому кожна насправді нова улюблена. Але, можливо, якщо найзнаковішою виставою, я вважаю документальну виставу «АУ сказане мільйонам». Вона була поставлена та дуже давно, в якомусь 12-му, мабуть, році. Ну, одним словом, я дат не пам'ятаю, у мене з цим є проблеми. Я не людина цифр. А мені не треба дати. Я не людина цифр. І це була документальна вистава, сценарій якої ми побудували за записами в інтернеті з різних соцмереж. І це була настільки вибухова штука. Ми з нею мали гран-прі в Києві, і нас запросили з нею на фестиваль «Живи». Він не конкурсний був у Криму. І там були дуже потужні театри, і ми єдиний україномовний театр. Ну, там суржику було трошки, бо теж суржиком висловлюється в соцмережах, а закон документального театру все зберігати. І коли кажуть, ми не думали, що в Західній Україні може бути такий сучасний, потужний, прогресивний, український, україномовний театр. Тобто Західна Україна, вона якась така не театральна. Вона в театральному такому просторі сучасному просто немає, не вспливає, про неї не говорять. Це було дуже круте відчуття. І вона ну, гралася до того часу, поки вона була актуальна, і так само на Захід-фесті ми її грали. Коли читаємо зараз в Вікіпедії,
там відомий, дуже ж масштабний фестиваль, що там були там Жадан, Андрухович і Гармидер виступали в різні роки так через ком. Ну, тобто, цікавий дуже з нею був досвід і гастрольний, і вона дуже відгукувалася в глядачів. Ти як режисерка, ти відчуваєш себе керівницею, яка може відбирати акторів? Хто ваші актори? Це професійні митці? Чи це люди, які от в душі себе відчувають артистом? От, може, в дитинстві хтось сказав, ти така артистка, тобі тільки в театрі грати. От вони не могли себе в театр привезти. Прийшли до вас. Як відбираєш акторів? До нас можуть, в принципі, прийти з вулиці будь-які люди. Ні, ну це не означає, що вони прийшли і завтра стали на сцену. Кажуть, в нас є і система кастингів, але це раз в рік, але долучитися, в принципі, можливо. Треба просто приймати нашу філософію і розуміти, що ти маєш, особливо на цьому етапі, так розподіляти своє життя, запланувати, що ти маєш значну частину приділяти власному розвитку, тобто навчатися, тренуватися, бо наші актори мають бути фізично треновані, бо вони часто працюють не лише драматично, а й як фізичні актори. Різні трюки? В тому числі, так. Ну, фізичний театр має багато різних форм, і ми працюємо у форматі фізичного театру, безсловесного в тому числі. Ось. І, ну, якось влитися в нашу гармидерівську сім'ю. Яка... Це ваша філософія така? Так, так. Влитися в сім'ю, бути фізичні, психологічні, бути у формі, і акторській формі. І постійно вчитися. Ну, мені здається, що в теперішній час всі щодня чомусь навчаються, бо світ тут настільки швидко розвивається. Які тренінги ви проводите для своїх акторів або для всіх бажаючих підвищити свій рівень не тільки в акторстві, а рівень людини, як суспільної особи. Я дуже тішуся, що зараз Луцьк потроху приходить до розуміння важливості акторської майстерності як такої, як ви кажете, в житті кожної особи, тому що ми ж себе презентуємо в дуже в різних ситуаціях. І от зараз цей ефір – це теж презентація, і будь-хто може в цьому кріслі сидіти, так, не лише актор. Ось, і так ми проводимо час від часу тренінги. Такі акторська майстерність, скажімо, для сцени і життя, робота із голосом, тому що з цим ціла історія і купа є проблем в людей через те, що вони просто не можуть якось вивільняти свій голос, працювати із ним, керувати ним, бути господарем свого голосу, як мінімум. Так само пластичні тренінги ми проводимо, де люди намагаються налаштувати діалог із власним тілом продуктивний, зрозуміти, прийняти, полюбити, повірити своєму тілу, що воно насправді може дуже багато, якщо правильно з ним взаємодіяти. Також взаємодія взагалі з людьми, з партнерами, тому що в наш час такий відсторонення і спілкування через гаджети, таке спілкування, комунікація природня, часто є такою теж проблемою, правда ж? Але ви ще ж і вирощуєте для себе майбутніх акторів. Маленькі актори, які приходять займатися, ну, це діти, які навчаються акторської майстерності у вашій, як це школа чи театр. Як ви розмежовуєте основний склад, от гармидери, які актори на сцені, і діток, які приходять до вас навчатися? Так, ми і може і не діток. Ми розмежовуємо, є театр гармидер і є театральна майстерня Догори Дригом. Ми з Павлом, з моїм чоловіком, керуємо цією майстернею, і там навчаються діти від 6 до 16 років. Ну, займаються вони у нас за нашою розробленою вже методикою, яка базується на нашому досвіді багаторічному, вже можна так сказати. І ми з одного боку і розмежовуємо так, це різні речі, тому що там репертуарні вистави, вони готують свої навчальні вистави. Є студійні теж групи, які вже встигли заскочити, бо театральні майстерні насправді не так багато років, от четвертий рік тільки, побувати теж на фестивалях і навіть теж привезти до Луцька гран-прі.
Ось, хоча це для нас не є показником, ми, коли до нас батьки приводять своїх дітей, ми кажемо їм головну річ, що ми з вами хочемо бути дуже чесними, ми не вирощуємо суперзірок. Ми працюємо над тим, щоб діти ставали особистостями. А вже з цього вони можуть вийти або на шлях суперзірки, ну, що теж класно, якщо це є шлях цієї людини. Але тут ми їх, по-перше, порівнюємо тільки саме між ними, а особистість – ти вчорашній і ти сьогоднішній. Тільки такий підхід, і це для нас дуже важливо. Фактично, в усіх виставах навчальних, в яких в нас задіяні діти, вони від початку до кінця перебувають на сцені. Вони вчаться тримати стан, у нас немає головних ролей, які формують оцих суперзірок. Вони всі діють, працюють. І я ж кажу, що коли ми приїхали з групою студійною, моя режисерська робота «Кульбабове вино» на фестиваль. І дуже багато таких зіркових колективів дитячих приїхали, яких я от страшенно не люблю цієї філософії, коли намагаються заполонити просто красивими костюмами, декораціями, фонограмами. І ну, таким чином створити такий ілюзорний, дуже театральний світ. Діти працюють в Богому театрі. Вони все намагаються виражати своїми засобами, тими, що в них є поки що. Бо всього іншого вони поки що не мають. Вони ще ж не заробили на костюми, і продюсерів своїх не мають, і на все інше. Ось, і батьків дуже часто використовують в таких випадках. Ну, звісно, це не наша філософія. І коли вони виходять в таких коротких штанцях і в сорочечках і роблять кульбабове вино, показують Рея Бредбері, 19 колективів всієї України, і просто однозначне гран-прі і шок абсолютно в усіх, бо перший раз ці діти приїхали. І ну, вони працюють, вони вміють працювати. Ну, єдине так, карантин завадив, зараз довелося просто ці місяці вертати їх до форми, вертати до життя. Це для мене болюча дуже тема, бо діти стали такі навіть асоціальні на карантині. Я думаю, що форму і любов до театру вони завжди збережуть в собі, а ви допомагаєте їм. Є і заняття онлайн, і різні, щоб не втрачати форму. Єдине, що не можна грати перед глядачем, це, власне, для актора найбільша проблема. Але я думаю, що якщо у вас є збережені записи, шматочок вистави дитячої, наші глядачі також можуть переглянути і побачити, як це відбувається насправді в дитяча гра на сцені. Воно знову поруч, просто в мене за спиною. Тільки не озирайся, роби своє діло. Зривай яблуки, кидай у воші. Руслан, хочу ще запитати, така багатогранна особистість, як ти, все це поєднуєш в собі, як ти гармонізуєш все в собі, і чи вистачає тобі часу ну, на всі, реалізацію всіх твоїх ідей, і, ну, звичайно, ще на саму себе потрібно залишити час? Ні, мені не вистачає часу. Ні, я не вмію залишати час на саму себе, тому що мені дуже важко відділяти. І це є насправді частково проблемою. Я вчуся з цим якось ладнати, відділяти там театр і особисте життя, тому що в мене чоловік в театрі, і я думала, син не буде в театрі, але він сказав, ні, я йду в театральну студію, і він теж грає в студійних спектаклях,
їздить з нами на гастролі. Тобто це настільки змішалося, що це нереально відділити. І всі друзі теж, вони ж колеги по театру. Ось. Ну, а поєднувати, ну, я не знаю. Мабуть, якщо щось дуже чесно робиш і дуже любиш, то якісь вищі сили допомагають, тому що коли вже геть опускаються руки, що вже стільки багато всього, і в тому числі навалюється, як його все понести, обов'язково до цього часу, принаймні, з'являлося, що було такою підтримкою в цей момент і абсолютно з несподіваної якогось боку. Ну, якось все складається. Зараз я знаю, що ви стали дуже самостійним, незалежним. І мені здається, що це ще більше відкрило двері і для можливостей показати себе і ще більше розвиватися в більш сучасному світі. Ну так, ми стали незалежним театром. Швидше це стало новим викликом. А якщо не любити виклики, це означає не рухатися і не розвиватися. Правда? Ну. Якось так. Кожен етап – це йде сходинка для це нового розвитку. Це азарт. Виклик – це азарт. І, звісно, в теперішніх умовах, не будемо приховувати, це надто складний виклик з багатьма обтяжуючими обставинами. Але у нас є команда, що є найціннішим фактично. От ті люди, які, не зважаючи на жодні перепони, залишаються в команді, ті нові люди, які приєднуються, теж не зважаючи на обставини, які є зараз. Ну, це те, що допомагає подолати усе. І це найцінніше. І так само ідеї, вони теж генеруються часто колективно і беруться з життя. Тому що ну, те, що було актуально, скажімо, 2 місяці, не можна вийняти з шухляди те, що я запланувала поставити 3 роки тому, і просто взяти поставити. Так, воно може бути вічним і актуальним, або ж ні. Ну, тобто, треба постійно реагувати, тримати руку на пульсі і реагувати на дійсність. Яка реакція на дійсність відбувається у вас в новому приміщенні? Які нові проекти ви презентуєте? Що ви цікавого робите? І я слідкую в соцмережах за подіями, які відбуваються у вас. Ну, це дуже потужно і цікаво. Я думаю, що глядачі завжди присутні, тому що кожен для себе може знайти таку цікавинку, яка приведе його до вас. По-перше, остання наша робота – це колосальна робота, мультимедійна вистава-перформанс «Кострубізм Кумановський», яка реалізована спільно з Українським культурним фондом за підтримки. І ми оживили графіку, невідому досі загалу, геніального художника, абсолютно можу з певністю сказати, Луцького і Миколи Кумановського. Ось вони завдяки фахівцю із Києва Олександру Загайному ожили в декорації. І там працював один актор Павло Порицький, і він взаємодіяв з усіма цими персонажами, які оживали. Одним словом, це треба бачити. Ось. І це було трансльовано онлайн професійною апаратурою, відповідно, і мали змогу за 2 покази переглянути більше 9 тисяч глядачів. Ми б однозначно не зібрали такої зали в карантинних умовах, тим паче, так, тому що ми все-таки театр камерний, ми працюємо камерні вистави на камерних сценах, і ну, так є, це не добре, не погано, так є. Ось, ну, в нас є масштабні вистави, але зараз вони стають все менш реалістичними для того, щоб їх зараз запускати, показувати. Так, це надзвичайно цікавий досвід і це, ну, таке поповнення важливе у нашому репертуарі. Ось, і зараз, знову ж таки, відчуваючи потребу людей якось вивільнити свої емоції, більше повірити в себе, зарядитися позитивом. Ми реалізовуємо проєкт, який називається «Відкритий театр». І в рамках цього проєкту ми запрошуємо безоплатно людей, бажаючих долучитися до різного роду акторських тренінгів, спрямованих не на, власне, професіоналів,
а, як то кажуть, на людей з вулиці. І це знаходить просто колосальний відгук, кількість відгуків, коментарів, які пишуть люди, які відвідали ці тренінги, просто настільки надихає, що просто не передати. Хочеться ще більше працювати. Угу. Театральна терапія. Театр-терапія. Я ще з дозволу закінчу. Зараз планується ще колосально цікавий, я так сподіваюся, проєкт. Я часто дуже працюю теж як сценаристка. Більшість останніх постановок – це не лише моя режисура, а і сценарій. Ось. І ми з журналісткою Наталкою Шепель робимо сценарну майстерню. Ми запрошуємо, от якраз можна доєднатися до себе бажаючих, повчитися із нами, виписати цікаві історії, які можуть ожити на сцені. Історії з власного життя. І не просто із власного життя, а це... Мені вже цікаво. Так, історії 20-го року. Особисті історії, які трапилися із людьми у 20-му році. І ці історії будуть поєднані у сценарії якоїсь сценарної канвою, залежно від того, що це будуть за історії, і поставлені на сцені. Все це плануємо реалізовувати швидко, до Нового року. У нас ще є такий експериментальний формат, як «Гра-читка», коли ми запрошуємо просто, знову ж таки, людей з вулиці, проводимо з ними такий тренінг-інтенсив потужний, і з тими, хто виживає, я жартую, і кого ми відбираємо до участі, вони за тиждень готують за якимось матеріалом постановку разом зі мною, з допомогою наших акторів, які теж долучаються так для підтримки разом з акторами Гармидера. Це теж фантастичний досвід, дуже багато наших глядачів люблять і чекають це. Просто ми це робимо до Дня театру, цього разу нам не вдалося це зробити. Це дуже цікаво. Я просто закликаю всіх приймати участь, розвиватися, не депресувати навпаки, тому що час непередбачуваності, а навпаки виливати, розкривати себе в акторській грі, написанні сценарію. Ніхто ж не знає, може десь в наших лучан, і не тільки лучан, замкнені такі таланти, які вибухнуть просто феєрверком, завдячуючи вам. Я взагалі під враженням, де ти черпаєш ідеї, самі назви, і де ти вишукуєш для себе таких персонажей? Я за освітою культуролог. Я закінчувала Волинський, тоді ще державний університет, дуже хороших викладачів. І це є світоглядна професія. І всі роботи, які я писала наукові, це по історії театру, і так само і дипломна моя, це стосувалася дослідження театру. Ось, досвід практичний я здобувала лише на майстер-класах, і є в мене схильність до самоосвіти, тобто тільки так, я не маю режисерської освіти. Де беруться персонажі, які потім оживають на сцені? Ну, звісно, що в житті. Я буває, що ловлю себе на такій штуці, що бачачи на вулиці якусь там специфічну ходу, чи ще щось, я починаю вторити цьому. Я така, стоп, на мене люди дивляться. І так само може бути десь в транспорті, що просто намагаюся повторити, як ця людина говорить, як вона от специфічно там, чи відкриває рота, чи як при цьому працюють її очі, чи ще щось. Це така вже деформація, таке відхилення фактично. Це професійний погляд. Режисери не зовсім здорові люди, це факт. Вони бачать життя вже зразу театралізовано, вони все вибудовують. Так, коли ти дивишся на історії, на театральне дійство в житті, бачиш персонажів, якось так. І постійне, звісно, спостереження і перебування в різних товариствах треба режисер, щоб не був відгороджений від життя, а він бачив життя на різних прошарках. Тому мені дуже цікаві такі дослідження, мені цікаво бути з дуже різними і спілкуватися з дуже різними людьми. Руслан, я тобі і бажаю, щоб твоє коло спілкування з цікавими, різними, багатогранними особистостями, людьми тільки розширювалося, щоб ти надихалася їхніми історіями, їхніми проявами в житті, а щоб театр Гармидер процвітав, щоб ваша команда була міцною, щоб ви злагоджено творили яскравих акторів, яскравих вистав. Дякую тобі за розмову. Дякую взаємно.
Дякую. Сьогодні у нас в гостях була режисерка, керівниця театру «Гармидер» Руслана Порицька. А з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічі на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».